Гість із Німеччини, поет Олександр Бінц. Він став наступним учасником резиденції Пауль Целан 100, яка відбувається у рамках проекту «Літературні дні Пауля Целана 2020». Під час свого візиту до нашого міста Олександр уже мав нагоду відвідати деякі місця, погуляти Чернівцями. Також він буде мати екскурсію. Докладну екскурсію нашим містом. Окрім того, власне, він буде мати онлайн-зустріч із усіма бажаючими. Так, трансляція йтиме на сторінці Meridian Чернівці у Фейсбуці. У Чернівцях також він буде, окрім екскурсії, зустрічі онлайн із глядачами. Він також працюватиме над есе про творчість Пауля Целана, яке згодом буде опубліковане в антології у рамках цього проєкту. Ну і, власне, сьогодні ми вирішили зробити таку невеличку зустріч для журналістів, для того, щоб Олександр розповів про своє перебування в нашому місті, про свої очікування від резиденції і, власне, те, поділився своїми враженнями від Чернівців, від того, що він уже побачив.